Вітаю, друзі! Напевно, сьогодні нам вперше пощастило поговорити про мистецьку галузь Лохвицького краю. Я наголошу мистецьку галузь Лохвицького краю, тому що Миргородський, в принципі, в нас це просто адміністративна одиниця. Ми впродовж своєї історії говорили про тих богів, які нам не належали. Ми говорили впродовж цієї історії про тих героїв, які нам не належали. Ми зараз таки починаємо згадувати про тих особистостей, які важливі для української історії, таких як Степан Бандера, таких як Іван Мазепа, Іван Виговський, і в тому числі про тих маленьких, але водночас дуже вагомих і значущих для нашої української історії людей, які просто на нашому місцевому рівні розвивають культуру. І згадуючи про Пушкіна, ми завжди згадуємо про Тараса Григоровича Шевченка. А мені б хотілося навпаки, щоб ми ніколи не згадували про Пушкіна і завжди згадували про Тараса Григоровича Шевченка. Знали про його мистецьку творчість, про його вміння, про його наміри, про його життєвий шлях, про його поезію. Друзі, і не говоріть мені про толерантність. Неандертальці володіли світом. Коли прийшли Homo sapiens, вони знали мову і не знали, що таке толерантність. Тому хочете володіти світом, не будь неандертальцем. Один із закладів у нашій Лохвицькій громаді є краєзнавчий музей імені Григорія Савича Сковороди. Впродовж цієї історії він зберігав і ніс культуру в Лохвицьку громаду. Коли ви вперше почали писати вірші, є у вас така згадка про це? Згадка така в мене є, я ще в школі, в третій школі Лохвицькій. Ви згадали школу, ви навчались чи вже працювали в школі? Навчалася. Навчала ще в школі, десь там в класі, може, сьомому. Був у нас КВН. Потрібно було такий конкурс, що я його виложила в віршику маленькому. Мабуть, жартівливе було щось? Так, да, за якісь минути, за секунди треба було. Я просто так жартома написала, нічого не віжу, нічого не слышу, і там далі таке на російській мові. Ну, це ще на російській мові, і ви да. Зрозуміли, що це талант у вас є? Ну, я не знаю, як вам сказати. Вам сподобалося? Я зрозуміла, мені сподобалося. Я не хочу собі набивати ціну, але я, наскільки мені батько розповідав, він із роду Сковороди. Його мати, вона родилась в 1880 чи 85-му. Знаєте, яке тоді було, хто що записував і хто що пам'ятав. Він сиротою рано стався. У мене не було трохи, ну як би сказати, такого, як зараз. Що мені цікаво те, що було старе. Я написала собі в зошит про свій рід батьківський. Я пам'ятаю, як приїжджав до нас Сковороди теж. Далекі родичі, бо вже це 1722 рік. Саме почалося в мене в 17-му році, в кінці 17-го року. Ми планували зустрітися в селі, село наше мальовниче, дуже гарне було село, Суха Лохвиця Чорнухинського району. І я написала про своє село, там у мене багато, для своїх земляків, в чим таке я писала. Почала з цього. А потім пішло і природа, і річки, і села, і калина, і все пішло. Скажіть, як трапилось так, що ви почали писати і ніколи не публікувалися? Чи були якісь публікації у вас? Не було. Як так трапилось, скажіть, будь ласка? Ну, просто я не знаю. Я писала чисто для своєї душі. Закрила чорна хмара небо голубе. Горить Чернігів, Харків у руїнах. На Київ наступає путінська орда. Неспокій нависає на країну. Горять склади, зриваються мости, та ми зупинимо ту прокляту силу. І не здолати вам нашої мети, ніякі вороги нас не скосили. Горить Чернігів, Сумщина в вогні, Охтирка, Миколаїв і Херсон, нескорені міста моєї батьківщини. Ірпінь і Буча, Гостомель у вогні. Ще краще так горять їх гвинтокрили, димлять їх БТР, літаки, і падають рашистські солдати, а трус у бункері засів, і висунути рило він боїться. Та помсти час настане, ніякий його бункер не сховає, такий його народ колись повстане, і тоді вже кара Божа їх дістане. Я думаю, що
Пані Галино, скільки віршів у вас? Ви можете сказати приблизну кількість? Чи це у вас вони десь... Ну, я уявляю, якщо ви писали... Віршів у мене до 150. Які ще були такі приводи для написання віршів? Ну, я не знаю, як вам сказати приводи. Я можу дивитися на вербу, я можу про неї написати. Я можу дивитися на вас, я можу... Щось мені... Це цікаво. Щось мені можуть прийти якісь строчки. Григорій Савич Сковорода, для вас це ім'я? Це фігура? Для мене все було... Завжди це була моя родина. Як би сказати, я не... У ті часи, як я була мала, ну в школі якось я не хотіла це... Знаєте, якісь часи були такі, що могли підсміятися, що я щось хочу приблизити собі цю, якби... Отже, ви намагались не виставлятися на показ? Ні, ніяк. Я і зараз, то написала віршик про Сковороду, ось про наше місто написала. Терпіння нам, дорогі земляки, засяє мирне сонечко над нами, і відбудується країна за роки, ніякий ворог не зруйнує наші плани. І ще лютує ворог на округі, ще рвуться всюди міни і снаряди. Та наші воїни довести вже змогли жагу до волі, прагнення свободи. Хай поруч з вами ангел ваш летить, убереже від вас від біди повсюди. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде. Спасибо. Війна. Що для вас війна? Ой, то це така болюча тема, що війна – це жах. Це жах. У мене племенники в Росії, два брати захоронені в Росії. Я ж не можу до їх підійти, я написала віршик, не можу до їх могили підійти. Ще 8 років йде війна на сході України. Багато бід несе вона, що миті, що години. Війна забрала у батьків єдину їх дитину. І миттю дві розсиротів, кричить душа щоднини. Стоїть у руїнах весь Донбас, Луганщина в руїнах. Про це розказують для нас з екраном в новинах. За що воюємо, вже зна і маленька я дитина, щоб не було на світі зла за вільну Україну. Що плануєте далі? Є творчі такі плани, публікувати книжку, випустити її, і щоб вона розійшлась величезним тиражем? Якщо в мене хватає ресурсів на це, можна і таке зробити. Дуже добре, дякую вам. Творчого натхнення, здоров'я і майбутніх успіхів на творчій ниві. Дякую. Виставка присвячена двом великим державним датам. День державного прапора і День незалежності України. Свою незалежність і сьогодні ми відстоюємо з бою в руках. З метою патріотичного виховання підростаючого покоління. У нас відкрилася виставка. Виставка одного із найдавніших видів прикладного мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва, техніка клірінг або паперова філіграль. Із паперових стрічок можна робити окрасу для своїх осель і можна використовувати як жіночу біжутерію. А взагалі техніка квілінг дуже проста, цікава і зручна. Вона використовується у всіх сферах творчої діяльності. А взагалі у нас у музеї стало традицією у сьомому залі виставляти виставки відомих наших земляків. І нещодавно у нас розпочався такий проєкт «Таланти українського краю». І відбулася зустріч із відомою нашою такою молодою співачкою Ілоною Півторак. А сьогодні у нас також відбулася зустріч із ще одним талантом нашого Лопецького краю. Від щирого серця, від всіх музейників. А взагалі я всім присутніх бажаю миру, здоров'я, щастя, і щоб всі наші задумане все здійснилося. Друзі, ну підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я завжди це говорю. Але ще скажу, тримайте ворогів при цілі, а друзів в обіймах, тільки не здушіть їх.